Стає популярною нова шахрайська схема, що завдає збитків на мільйони гривень. Тож поліцейські закликають людей бути уважними. Спритники зламують чужі акаунти у соцмережах і месенджерах, а потім роблять із них розсилку. Шахраї заманюють можливістю отримати грошову допомогу, буцімто від міжнародних організацій, наголошуючи, гроші зараховуються за 10 хвилин, і людина нібито уже їх отримала. Довірливі громадяни переходять за надісланим посиланням, залишають свої дані, ну а спритники знімають із їх карток гроші. І з початку року розпочато більше 400 кримінальних проваджень щодо фішингу. Сума, на яку ошукали людей, понад 4 мільйони гривень. Закликаємо громадян перевіряти будь-яким можливим чином отриману інформацію і не довіряти пропозиціям про швидкі гроші. На сьогоднішній день немає грошових допомог, доступних для усіх категорій громадян. Тому ще раз, не переходьте всліпу за невідомими посиланнями. Перевіряйте будь-яким можливим чином отриману інформацію, а також не повідомляйте невідомим особам, а також не залишайте на невідомих сайтах свої особисті дані та дані про ваші банківські рахунки.